Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Якісь невідомі дрони долетіли до міста Єлабуга. Татарстан, пише телеграм-канал, який веде нардеп Гончаренко. Чим же відоме це місто з такою цікавою назвою? Запитаєте ви. Перше, там є НПЗ, ЕЛАС Нафтопродукт. Друге, там працює завод з виробництва іранських дронів Камікадзе Шахеда. За даними ЗМІ, для цієї роботи Росія активно заохочує підлітків. Є інформація, що дрон долетів саме до завода, відстань від кордону України близько 1200 кілометрів. На відео учасник подій активно коментує ситуацію і показує, звідки летів дрон і як він взлетів у завода. Дякуємо навідникам за роботу. Саме там збираються шахеди, якими бомблять Україну. За даними телеграм-каналів, удар наносився по заводу саме в час міністерської перевірки. Приїхав попіаритися сам Шойгу. Його пораненого винесли із цехів. На жаль, вижив. Привезуть шаманам чи в таки лікарню. Втім, ще два генерала та десятка офіцерів таким досягненням похвалитися не можуть. У російському місті Єлабуга, що в Татарстані, функціонує завод з виробництва шахедів. Там мало не за їжу змушують працювати студентів училища та погрожують забрати їх в армію, якщо вони посміють скаржитися. Російський опозиційний журналіст, міжнародний оглядач Іван Яковина зазначив 24-му каналу, що будь-який військовий завод є військовою ціллю. Тому студентам варто тікати звідти. Іван Яковина розповів, що цей завод вже працює, однак невідомо, якою буде якість цих безпілотників. Крім того, на заводі вже встиг розгорітися скандал, адже там змушують працювати студентів. Було оголошено, що на цьому заводі використовується арабська праця. Місцевих студентів заганяють на цей завод та змушують працювати мало не за їжу. Ці студенти самі скаржилися та плакали, на що їм відповідали, якщо ви будете обурюватися, вас звідси вижнуть та заберуть в армію, сказав він. Виробництво шахедів у Росії, що відомо, видання The Washington Post написало, що у внутрішніх документах вказаних завод з виробництва іранських безпілотників у спеціальній економічній зоні Алабуга в Татарстані, згідно з планом до 2025 року, завод має випустити 6 тисяч шахедів. Росія та Іран співпрацюють у форматі франшизи. Іран поділився з Росією проєктною документацією та власними компонентами для виробництва дронів, а російська сторона має на цій основі відводити виробництво в себе. Масштабувати його та розвивати, розв'язувати проблеми з дефіцитними компонентами і логістикою. Зазначається, що план виробництва заводу має реалізуватися у три етапи. Спочатку Іран постачає Росії дрони в розібраному вигляді, де їх збирають. А згодом у Росії повинні налагодити власне виробництво корпусу шахедів, електроніку і двигуни продовжать увозити. Наступний етап – мінімальна допомога Ірану і вихід на цільовий показник у понад 4 тисячі дронів, які передадуть росіянам до вересня 2025 року. Речник ГУР Андрій Юсов заявив, що поки це тільки декларація про наміри росіян, процес ще не завершений, а плани Росії можуть і не реалізуватися. До зустрічі, друзі! Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!